У вас є проблеми з точними науками, шлях в ІТ закритий. В першу чергу, ви повинні зрозуміти, що ви хочете щось змінити взагалі в своєму житті. І вона зрозуміє, наскільки це їй цікаво. ІТ – це однозначно те, що необхідно вчити абсолютно кожній дитині. А де ж їхня дитина зможе знайти місце в цьому житті? Вітаю! Ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про сучасні технології, про те, як навчатися у IT для дорослих і для дітей, і яку в результаті можна отримати професію або ж навіть і повноцінну роботу. Про це сьогодні мені у студії розповість директор Волинської філії комп'ютерної академії IT STEP Микола Лінчук. Вітаю вас у студії. Всім привіт. Розпочну із того, що, в принципі, коли я спілкуюся зі знайомими, то говорять, що айтівців і так дуже багато. А ринок нібито переповнений. Кожен хотів би доторкнутися до цього ринку, тому що на ньому є хороші зарплати, хороші соціальні забезпечення, ну і, звісно, хороша робота. Чи дійсно це так? Чи дійсно ринок переповнений? Ну, ви знаєте, сказати, що ринок переповнений – неможливо. Чому? Тому що цей ринок розвивається дуже динамічно, і спеціалісти будуть потрібні завжди. Єдиний момент в тому, що дуже багато людей зараз хочуть потрапити в цей світ IT, і це дійсно так. Але сказати, що туди потрапити доволі легко, ну я так не скажу, тому що це певна праця, яка тебе заставляє вивчати різного роду програми, виходити на якийсь експертний рівень, і тільки після того ти зможеш влитися в цей ринок. Заробітні плати, якщо говорити в розрізі, наприклад, там, не знаю, топ-менеджменту різного роду галузей, то зарплати айтішників, вони будуть дорівнювати рівню топ-менеджменту. То все ж, чи можна туди потрапити, чи є шанси? Шанси є завжди. Знаєте, туди можна потрапити точно так само, як і в будь-яку іншу галузь. Головне – бажання, наполегливість і праця над собою. Якщо говорити взагалі про сферу IT для людей, які не зовсім в ній ще поки що розбираються, що це таке? З чим потрібно працювати? Чи це дійсно от просто щось робити за комп'ютером? Чи, можливо, ця сфера набагато ширша? Ой, ви знаєте, на сьогоднішній день це є таке вже якесь усталене поняття, що комп'ютер дорівнює IT. Насправді це зовсім не так. Чому? Тому що в нас зараз сфера IT розвивається в багатьох галузях. До прикладу, ще там, скажімо, років 5-7 назад ми могли назвати там хоча б одну-дві галузі з нашого життя, де IT не використовують взагалі, в цілому, в принципі. На сьогоднішній день я задаюсь таким питанням, і в мене не виходить. Ну, тобто винятком є лише, знаєте, така от ручна робота, хендмейт і так далі. Якщо, наприклад, ми візьмемо якесь масове виробництво або надання послуг, то там скрізь є IT. Те саме будівництво з допомогою 3D-принтерів, скажімо, медичні послуги з допомогою роботів, воно є скрізь. Тому сказати, що IT – це лише комп'ютер, неможливо, і це неправильно. Тому що IT – це ті самі роботи, це та сама передача інформації, яку ми не можемо побачити, її потрогати руками, осягнути. Це значно глибше і ширше поняття. Це навіть починаючи від, скажімо, того, коли ви заходите на, умовно кажучи, якийсь сайт, і ви бачите його інтерфейс. Це все теж створюється дизайнерами, які його адаптовують під потреби користувача, тому що це повинно бути зручно, це повинно бути інтуїтивно зрозуміло. Ось. І для створення цього дизайну не використовується лише комп'ютер. Тут використовуються планшети, тут використовуються, скажімо, ті самі стилуси, тут використовується штучний інтелект для генерації якихось зображень. Тому я б не сказав би, що IT – це лише про комп'ютери. Я б, до речі, напевно, додав, що хендмейт, ручна робота теж, напевно, пов'язана з IT, враховуючи, що її потрібно десь продати, наприклад, на міжнародних майданчиках. Щодо безпосередньо людей, які можуть працювати в IT, тому що за стандартом, за, можливо, такими старомодними думками, IT – це люди, які добре знають математику, фізику, такі точні науки. Ну і, власне, те, що потрібно для того, щоб вступити, наприклад, в традиційний університет на якусь комп'ютерну спеціальність. Чи дійсно це так досі? Чи дійсно потрібно знати математику ідеально? Знаєте, ще не так давно, ну як не так давно, років 10-15 назад, був такий усталений ніби образ айтішника. Це такий бородатий дядько, да, з великим животом, в розтягнутому светрі, який щось десь там собі на розумі робить.
Чому так? Тому що зазвичай перші айтішники, вони були все ж таки вихідцями з математичних різного роду факультетів. І спочатку це дійсно так і було. На сьогоднішній день не потрібно знати досконалу математику, не потрібно бути генієм точних чи фізичних наук, тому що, знову ж таки, IT – це широка галузь. І тут потрібні креативні люди, тут потрібні люди, які здатні створювати якийсь проєкт з нуля. Звичайно, що якщо у вас буде технічний склад розуму, це буде перевагою, але лише в сфері програмування. В дизайні математичні знання вам не потрібні. Вам необхідна креативність. Скажімо, якщо ми говоримо про той самий інтернет-маркетинг, там, знову ж таки, математика не потрібна. Тому сказати про те, що якщо у вас є проблеми з точними науками, шлях в IT закритий, ні, це неможливо і це неправильно. А якщо про вік говорити, зараз йдеться про те, що в школах діти мають навчання з IT, більш поглиблене якась комп'ютерна освіта, але в дорослих цього ще може не бути. Чи дійсно можна почати в дорослому віці вже? Знаєте, дуже багато хто думає, що якщо ти вже, скажімо, відбувся як якийсь спеціаліст в якійсь професії, то на тому все, треба далі в цьому рухатись. Знову ж таки, в тій самій Японії це нормально, коли людина протягом свого життя змінює 5-6 професій. І в них нормально, скажімо, там 45 років, коли ти вже експерт в юриспруденції, наприклад, стати дизайнером. Це просто в нас ще є такі, знаєте, уставлені десь думки, які нам зашорили в якийсь період часу. На сьогоднішній день є категорія людей, яка набирає популярності, в тому числі у нас в Україні. Тут називаються свічерами. Поясніть, будь ласка. Свічери – це люди, які, скажімо, досягли якихось певних результатів в якійсь сфері. Ну, умовно кажучи, я, скажімо, юрист з 10-річним стажем. Я, наприклад, там обслуговую крупні компанії, маю великий дохід. Але я розумію, що мені це вже не цікаво. Я розумію, що, наприклад, конкуренція зі штучним інтелектом рано чи пізно мене може вибити з моїх позицій. Я розумію, що, скажімо, вести суди віддалено в мене не буде виходити. Я для себе роблю вибір, що IT – це, в принципі, моє. Так от, свідчери – це люди, які змінюють свою професію в сторону, в сферу IT. І я скажу так, що, наприклад, навіть у нас в академії були студенти, які приходили навчатися в віці 50+. І вони успішно завершували навчання. Тоді давайте, можливо, обговоримо, в принципі, які спеціалізації є, або, принаймні, найпоширеніші з них, тому що ви вже декілька назвали, що це може бути і дизайнер, і людина, яка займається інтернет-маркетингом, ну і безпосередньо сам кодер. Що ще є в цьому чарівному світі IT? В цьому чарівному світі IT є багато різних продуктів, але ми в своїй академії виокремили два основних напрямки. Перший напрямок – це навчання для дітей, де ми їм даємо абсолютно всі можливі інструменти з сфери IT. Ми їм показуємо, скажімо, і робототехніку, і дизайн, і програмування, створення сайтів, ось, і купу різних інших інструментів. І другий напрямок – це вже професійна освіта, де ми навчаємо людей старшого віку, ну старший вік – це в нас умовно 15+, ось, які вже здобувають реальну професію, з якою вони можуть іти і працювати, заробляти кошти. І для старших людей в нас теж іде розподіл по категоріях. У нас вивчається графіка і дизайн, в нас вивчається програмування і в нас вивчається кібербезпека. Ось, тому з 15+ ви можете вибрати одну з цих спеціальностей і протягом 2 років вивчати різного роду предмети і дисципліни, які вам допоможуть стати експертом в цій галузі. А для дітей, починаючи з 7 років і до 14, у вас є можливість спробувати себе в сфері IT в цілому, познайомитись з професіями майбутнього і пройти профорієнтацію, зрозуміти, IT, в принципі, це ваше чи не ваше. Я ще чув про таку спеціалізацію, як тестувальник. Вона якось до чогось відноситься, чи це щось окреме взагалі? Знаєте, кажуть, що в тестувальники йдуть люди, з яких не вище програмісти. Але насправді я з цим не погоджусь. Чому? Тому що тестування – це окремий вид IT. Умовно кажучи, будь-який продукт, яким ми користуємося, ну, наприклад, давайте візьмемо ваш телефон, так? У вас на ньому там встановлена певна операційна система, у вас є там певні додатки. І от те, що ви користуєтесь додатками, які не глючать,
Це, власне, і є заслуга тестувальників. Чому? Тому що вони після того, як програмісти його написали, дизайнери його промалювали, це все поєднали, тестувальники вступають в гру і вони тестують цей додаток на предмет того, що працює коректно, що працює не так. І, відповідно, завдяки тестувальникам ми отримуємо ідеальні робочі продукти. Про свічерів. Хочу детальніше уточнити, як все ж таки в собі зрозуміти, що я, наприклад, от підходжу до якоїсь із однієї із цих спеціальностей, чи графіка і дизайн, чи то кодування, чи щось інше із усього цього світу. Дивіться, ну в першу чергу ви повинні зрозуміти, що ви хочете щось змінити взагалі в своєму житті. Ну тобто, якщо ви відчуваєте десь, що робота перестає приносити вам задоволення, якесь емоційне, психологічне, професійне вигорання, відповідно, ви можете задуматись про те, що ви робите щось не те. І якщо ви вже розумієте, що, наприклад, от IT було б десь прикольно, круто, як зрозуміти, да, от в яку сферу IT ви можете податися? Є дуже простий варіант, самий простіший варіант. Ви можете, скажімо, завітати до нас в академію, і там наші викладачі з вами поспілкуються, протестують і зможуть визначити, чи є у вас необхідні якісь навички і якості для того, щоб стати айтішником. Це самий ідеальний варіант. А з іншої сторони, ви можете просто подивитися, чи є у вас схильності до створення якихось, не знаю, там, колажів, до створення тих самих текстів, написання віршів. Чи все ж таки вам краще якась монотонна аналітична робота? Це вже в свою чергу буде якась невеличка підказка. Ми детальніше трішки згодом поговоримо про те, як все ж таки знайти роботу і реалізувати себе в IT, але хочу перейти до не менш важливої теми, це що стосується навчання дітей в цій спеціалізації. Чи, як ви вважаєте, чи можна виховати в дитині все ж таки от майбутнього айтішника? Чи можна якимось чином забезпечити там репетиторів, гуртки чи щось подібне, аби в результаті дитина виросла, чітко розуміла, яку спеціалізацію вона буде йти, ну і відповідно те, що ми з вами говорили. Була би успішна, отримала хорошу роботу і зарплатню. Знаєте, якщо ми говоримо про те, що, умовно кажучи, батьки в п'ятому поколінні айтішники, ну ладно, в п'ятому це не може бути, бо айті це нова галузь, наприклад, там в першому поколінні айтішники, і дитина от цих батьків айтішників має стати айтішником. Знаєте, воно все умовно. Чому? Тому що зрозуміло, якщо батьки займаються IT, вони прививають любов своїй дитині до IT, і дитина буде бачити, що IT – це круто. Але навіть в людей, які займаються зовсім іншими справами, теж можуть бути айтішники. Чи можуть забезпечити гуртки любов до IT? Звичайно, що можуть. Тому що дитина в першу чергу спробує щось створити самостійно. Вона спробує зробити того самого, наприклад, робота, свою першу власну гру, і вона зрозуміє, наскільки це їй цікаво. Однозначно, якщо ми говоримо про сьогодення, то ми розуміємо, що взагалі основи, да, навички IT, вони необхідні кожному. От, до прикладу, вчора була така ситуація, мені необхідно було в банку отримати виписку. І я змушений був чекати чергу до свого менеджера, щоб до нього потрапити. І знаєте, просто дивлячись на людей, які стояли в черзі, більшу половину послуг вони могли отримати самостійно. Там же ж є спеціальні бокси, в яких можна ці послуги зробити. Але люди, вони бояться технологій. І навіть в таких простих речах, якби вони себе відчували впевненіше, ось, їм було б набагато простіше. Тому IT – це однозначно те, що необхідно вчити абсолютно кожній дитині, починаючи там з 7, з 5, 6 років, як тільки вона здатна до адекватного навчання. Ось це те, що дозволить їй бути успішними в майбутньому, незалежно від вибору професії. Угу. Деякі батьки вважають, що якщо дитина грається вже на комп'ютері в якісь ігри, будь-які з популярних, то вже вона ось розбирається в комп'ютері і, відповідно, нібито в IT. Я так розумію, що це не так. Звичайно, що ні. Дивіться, якщо людина грається в IT, я вам можу провести грається в ігри. Я вам можу провести аналогію, скажімо, от, мабуть, в дитинстві ви грали в футбол. Грали? Це ж не зробило вас автоматично Роналдо. Ні, на жаль. Але тим не менше, ви були ніби таким, знаєте,
залученим десь в цей процес. Так само і з іграми. Якщо дитина грається в ігри, це не робить її айтішником. Це робить її звичайною, сучасною дитиною, яка використовує всі доступні інструменти для того, щоб гарно провести час. Але насправді проблема трошечки в іншому. Проблема в тому, що діти, які поринають в світ ігор, вони, як би так правильно сказати, заліпають туди. Да? Це називається безконтрольне використання комп'ютера, а в них перестають бути важливими якісь інші речі, вони перестають виконувати домашні завдання в школу, вони перестають слухатись батьків. Якщо вони туди все більше і більше занурюються, то вони можуть почати, скажімо, десь там списувати гроші з банківських карток для того, щоб прокачати свого персонажа краще, тому що вони не розуміють, як можна використовувати комп'ютер ще. Знаєте, комп'ютер – це дуже хороший інструмент в цілому, який дає доступ нам до інформації. Але проблема в тому, що ми цю інформацію можемо використовувати во благо, так би мовити, і вивчати, розвиватись, і робити якісь корисні речі. А можемо просто бездумно в тіктоках сидіти, лайкати відосики, ось, і думати, що це зробить з нас крутого айтішника. Ні, це просто вб'є час і нерви батьків. Так все ж, з якого віку можна корисно використовувати цей комп'ютер? Ви говорили про 5-6-7 років, коли можна вводити дитину в IT, але якщо говорити про щось більш серйозне, коли дійсно там запрограмувати робота чи щось подібне? Дивіться, я не просто так розказував про ці всі моменти. Чому? Тому що в нас, власне, в продукті, який я розповідав про навчання дітей, називається «Мала комп'ютерна академія», ось ми починаємо навчати дітей з 7 років. 7 років – це той вік, коли дитина вже є достатньо психологічно, емоційно, інтелектуально розвиненою для того, щоб вчитися. Ось, із 7 років ми починаємо навчати дітей за програмою, яка називається «Перший крок», ось «First Step», де дітки починають нас вивчати ту саму робототехніку, вони починають вивчати монтаж аудіо, відео, і вони при цьому використовують всі посильні для себе інструменти. Більше того, вони розуміють, що комп'ютер перестає бути іграшкою, і їм стає набагато цікавіше самостійно, скажімо, самому змонтувати якийсь невеличкий там ролик або якусь анімацію, ніж просто подивитись якусь ту саму частину там того ролика на Ютубі. Коли ти можеш створити це сам, ось це набагато цікавіше, ніж використати вже щось готове. Тому 7 років – це той вік, до якого ми прийшли, з якого ми починаємо навчати дітей в сфері IT, і ми бачимо, що з 7 років це є продуктивно. Зрозуміло, що програма навчання для 7-річних дітей і, скажімо, там 9-річних, 12-річних – вона різниця. Різниця в кількості занять в тиждень, вона різниця в інтенсивності і наповненні самої програми. Ось тому, що для самих меншеньких 7-річних ми навчання проводимо один раз на тиждень протягом однієї пари. Це година 20. Година 20 – це той час, протягом якого дитина здатна сприймати, засвоювати інформацію. Все, що понад, воно вже не засвоюється, воно її відволікає і воно є не, так би мовити, ефективно. Коли дітки дорослішають, скажімо, там їм стає 9 років, 10 років, то вони вже можуть з цієї програми «Перший крок» рухатись наздалі, переходять на малу академію, і там вже програма відповідно адаптується до їхніх особливостей. Там вже навчання стає більш серйознішим, використовується зовсім інший інструмент. Якщо говорити про викладачів безпосередньо, які працюють з дітьми, чи мають вони відповідну освіту як в IT, так і для роботи з дітьми? Дивіться, звичайно, що кожен викладач, який є в нас в академії, який працює з дітьми, він повинен бути експертом в своїй галузі. Звичайно, що кожен викладач, який в нас є в академії, він має відповідну освіту в сфері IT. І для того, щоб стати викладачем в нашій академії, недостатньо, скажімо там, сказати, що я знаю робототехніку, я знаю, не знаю, 3D-дизайн. В нас обов'язковий є відбір викладачів. Звичайно, ми беремо і молодих викладачів віком там від 18 років. Ось, але є обов'язкова умова. В нас є
спеціальний інструмент, так зване 3D-резюме, де ми маємо вже ряд заготовлених запитань технічного характеру, які перевіряють, наскільки викладач є компетентний. Відповідно, викладач проходить це тестування, і є експерти-ментори, які визначають, наскільки його рівень знань відповідає можливостям викладання. Окей, ми визначили, що він має достатній рівень, і він є експертом. Але ж ви так само розумієте, ось що не кожен експерт зможе бути викладачем, тому що досить складно, можливо, десь буде... Тим паче з дітьми. Тим паче з дітьми. Це ж треба бути з ними на одній хвилі, це треба, щоб ти любив дітей, тобі подобалося з ними спілкуватись. Ось, і не кожен зможе це робити. Тому в нас ще обов'язково, після того, як ми визначили, що він технічно окей, він розбирається в темі, він є експертом, ось, після цього ми ще обов'язково проводимо тестування на предмет того, як він може викладати. Ось, він, потенційно наш викладач, проводить пробний урок. На пробному уроці обов'язково присутній директор академії, тобто я, ось обов'язково присутній завідувач навчальної частини і провідні викладачі академії, які вже працюють не один рік. До речі, в мене теж є стаж викладання, ось я викладав в цілому 17 років, тому з своєї позиції я теж можу побачити, що окей, що не окей. Ось, і, власне, коли ми пробуємо викладача під час уроку, ми бачимо, чи зможе він дійсно навчити дітей, які прийдуть до нас в академію? Якщо зможе, окей, ми далі його проводимо по програмі адаптації, він відвідує заняття наших провідних викладачів, він бачить, як у нас побудовані заняття, яка в них структура, і тільки після цього ми його допускаємо до викладання. Тобто у нас всі викладачі однозначно профі, і всі викладачі однозначно люблять дітей. Тому що одна із наших основних цінностей – це індивідуальний підхід до кожного. Ще одне питання, так, напевно, від батьків, які сумніваються, які говорять про те, що їхня дитина не зовсім в напрямку IT, там, не зовсім цікавиться комп'ютером чи щось подібним. Що ви можете сказати їм, чому їм варто все ж таки разом зі своїми дітьми прийти, спробувати принаймні тестування, принаймні якісь перші уроки для того, аби дійсно відчути, чи дитина зможе в цьому працювати надалі? Ну, дивіться, в першу чергу кожен батько, кожна мама, вони хочуть, щоб їхня дитина стала успішною, правда? І кожен батько, кожна мама, вони для своєї дитини бажають тільки найкращого. І кожні батьки, вони задумуються, а де ж їхня дитина зможе знайти місце в цьому житті? Так ось, прийти спробувати сферу IT – це зробити перший крок до розуміння того, чи ти в тренді, чи тобі підходить IT, чи можливо ти все ж таки будеш майбутньому юристом, чи ти будеш лікарем. Ну, ви знаєте, всі професії, вони є важливі, всі професії є потрібні. І якщо є можливість безкоштовно пройти профорієнтацію, чому б цим не скористатися? Чому б не спробувати те, що є можливість спробувати сьогодні? Прийшли батьки, прийшли з дітьми, спробували, їм сподобалось, супер, класно. Ми навчимо вас, ми даємо гарантію про те, що ви будете навчатися в найкращій IT-академії в світі. Попробував, вам не сподобалось, таке теж буває, ну, нічого страшного не трапилося, для себе розумієте, що вам треба рухатись в іншій сфері. Що в результаті отримують діти або ж підлітки після навчання в академії? Дивіться, давайте спочатку я дам відповідь по дітям, а тоді, відповідно, так, по гаразд, підліткам. Тоді про дітей. Да, тому що там є різниця в тому, що вони отримують. Діти, навчаючись нас в академії, зрозуміло, що в них є перелік дисциплін, які вони повинні вивчити. І по завершенню навчання в нас в академії, вони отримують диплом українською англійською мовою від нашої академії з переліком дисциплін, які вони вивчили, з оцінками по цих дисциплінах. Відповідно, цей диплом, він є вже на рівні України таким, який визнається. Хоча, насправді, ви знаєте, що тенденції зараз в сфері IT такі, що головне – рівень знань, ось, а не твій диплом. Ну, але, тим не менше, він визнається в Україні. Якщо ми говоримо за підлітків і старші, які закінчують нас професійну освіту, за тими напрямками, які я говорив, це дизайн, програмування, ось, і кібербезпека, то тут все набагато цікавіше. Чому цікавіше? Тому що ви знаєте, що в Європі і взагалі за кордоном будь-який український диплом, він не має ваги. Ну, наприклад, якщо навіть ти закінчуєш, скажімо, вуз
по спеціальності, скажімо, там лікарська справа, ти остаєш лікарем-хірургом, ти працюєш у нас в Україні, ти є успішний, ти переїжджаєш за кордон, тобі треба проходити перекваліфікацію, тому що твій диплом там не котується. Ось, проте в сфері IT котуються інші моменти. Наша академія є партнерами з такими монстрами IT-індустрії, вендорами, да, як Cisco, Microsoft і Autodesk. Відповідно, саме ці компанії, вони задають тренди в сферах програмування, дизайну, ось і кібербезпеки. Що це говорить, да, що ми є партнерами? Це говорить про те, що ми маємо право проводити навчання за їхніми, так би мовити, авторськими курсами. І по закінченню цього курсу, по успішному закінченню, ми маємо право видавати сертифікат. Тобто наша академія є їхнім партнером, є сертифікованим, так би мовити, центром з надання сертифікатів нашим студентам. А ось ці сертифікати, вони вже, власне, визнаються в будь-якій країні світу. Ось. Ну і в сфері IT ще, окрім сертифікатів, дуже важливе портфоліо. Портфоліо твоїх робіт, скажімо там, як дизайнер, які фірмові стилі розробляв, як програміст, які проекти ти писав, ось як спеціаліст кібербезпеки, які ти компанії обслуговував, і щоб в тебе було що показати. А якщо вступати у вищий навчальний заклад, наприклад, от маючи цей диплом для підлітка, чи допоможе він при вступі? Чи є такі варіанти? Звичайно, що це залежить від того, який це буде вуз. До речі, от в нас в академії теж є вузи, які теж мають відповідний рівень акредитації. Вони знаходяться у Львові, в Харкові, ось в Одесі, в Дніпрі, в Києві. І туди, якщо вступають випускники нашої мової академії, то вони вступають вже не на перший курс, а вони вступають на старший курс. Знову ж таки, були прецеденти, коли в наші луцькі вузи студенти вступали, і їм ряд дисциплін зараховувався як такий, що вони можуть вступати на другий курс. Але це залежить безпосередньо від самого вузу. Тому, якщо ми говоримо... Тобто це можливо? Це можливо. В принципі, це можливо. Зараз багатьох ще цікавить онлайн навчання, особливо його пік почався ще коли був COVID-19. Чи далі це продовжується, цей тренд? Чи все ж таки люди надають перевагу тому, аби прийти і вживу поспілкуватися з викладачем? Ви знаєте, тренд однозначно продовжується. Ось, але якщо порівняти з ковідом, то більшість все ж таки людей, які перебувають саме в Україні, вони хочуть живого спілкування. Пам'ятаєте, оцей COVID-19, від нього вже всі стомлені. Від того навчання в онлайні всі хочуть живого спілкування. У нас є можливість навчатися як в онлайні, так і в офлайні. Ми взагалі практикуємо змішане навчання. Ось чому? Тому що ми дбаємо про кожного клієнта і ми надаємо можливість студентам, які перебувають за кордоном, ось доєднуватись до занять, і відповідно, щоб не пропускати тем, ось вони повноцінно можуть займатися в онлайні. Якщо ми говоримо про дітей, то звичайно, що діти все ж таки в переважній більшості люблять прийти до нас в академію, тому що в більшості моментів вони між собою вже подружилися, вони вже мають якесь неформальне спілкування, вони вже мають власну атмосферу, ось вони хочуть поспілкуватися не через камери, а вживу. Якщо ми говоримо про дорослих, то дорослі дуже часто вони зайняті, скажімо, на роботі, і вони не встигають доїжджати після роботи до академії. То на дорослих напрямках все ж таки віддається перевага самими нашими споживачами навчанню в онлайні, а діти безпосередньо приходять до нас в академію. Тому ми адаптовуємося під кожну ситуацію, даємо любі можливості, аби тільки було бажання навчатися. Якщо говорити вже безпосередньо про вступ в академію, чи потрібно якісь додаткові документи або, можливо, якесь технічне забезпечення для цього? Дивіться, для того, щоб стати нашим студентом, не потрібно якихось там, скажімо, зовнішніх оцінювань чи ще якихось інших моментів. Ну, знову ж таки, тут ми розділяємо на дві категорії. Перший момент – це діти. А для того, щоб стати студентом малої академії, необхідно просто бажання дитини і бажання батьків, щоб дитина розвивалася. Батьки приходять, укладають угоду на навчання і все, приступають до навчання. Чи потрібно їм якесь додаткове забезпечення? Ми, в принципі, в академії кожного студента забезпечуємо персональним комп'ютером. Тобто студент приходить на навчання, він має комп'ютер, він за ним працює. Додаткових інструментів йому не потрібно. Дома дуже добре, якщо в нього буде, відповідно, достатньо потужний комп'ютер, який буде тягнути програмне забезпечення. Чому? Тому що
під час навчання є домашнє завдання, ось, і можливо десь він захоче навчатись в онлайні. Якщо такої можливості немає, ми все ж таки надаємо можливість нашим студентам приходити у нас в академію і виконувати всі завдання в нас в академії. Тому мати комп'ютер вдома бажано, дуже добре і рекомендовано, але якщо, скажімо, у вас його немає або він зламався, ось, то якийсь період часу це не є проблемою. А для підлітків і для дорослих для щось є відмінне? А для підлітків і для дорослих є невеличка відмінність. Відмінність полягає в тому, якщо ми йдемо за напрямком програмування, ось, то необхідно пройти невеличке тестування на предмет того, наскільки ти впевнений користувач ПК. Тобто ми не тестуємо нашого майбутнього студента з точки зору його професійних скілів, чи знає програмування, чи знає там якісь алгоритми. Ні. Нас цікавить, наскільки він зможе в цілому працювати за комп'ютером. Тобто електронна пошта, архіви, пошук інформації, отакі от базові речі. І якщо, в принципі, тут все окей, оце і є умова вступу. Пройти таке невеличке базове тестування, далі угода, бажання навчатися і все. Не потрібно ні ЗНО, ні додаткових якихось там медичних довідок, нічого іншого. Повернусь детальніше до дорослої тематики цього питання, так би мовити, про працевлаштування і про навчання безпосередньо. Скільки воно триває по часу для того, щоб все ж таки отримати якусь кваліфікацію і шукати роботу? Навчання на старших напрямках, на професійних напрямках, воно триває в нас 2 роки. Ось за 2 роки ми даємо вивчити нашим студентам ряд дисциплін, з якими вони вже можуть претендувати на посаду молодшого спеціаліста, ну, так званого джуніора, ось в IT-компаніях. В нас є, так би мовити, таке, ну, не то, щоб правило, така тенденція, що IT-компанії, які мають в планах розширювати свій штат, ось вони звертаються до нас і кажуть, що нам необхідно спеціаліста, от, який має знання в тому. Ми йому кажемо, окей, будь ласка, от у нас є групи, які ви це все вивчили, їхні HR-и приходять, хантять наших студентів, відповідно, далі студенти вже мають можливість прийти в співбесіду і працювати на ту компанію. І так, давайте пояснимо слово «хантять», а то можна сприйняти, що їх ніби приходять і викрадають. Ні, це мається на увазі, що пропонується їм працевлаштування, розповідається про умови, і наші студенти зацікавлюються цією пропозицією. Це пропозиція до співпраці. Добре, заспокоїли. Все ж, яка ймовірність того, що ось навчаючись вже там через певний час, дійсно можна отримати подібну пропозицію? Дивіться, якщо ми говоримо про те, що студент дійсно навчається, тому що є студенти різні, які докладають більше зусиль до навчання, ось є студенти, які менше докладають зусиль до навчання. Якщо студент навчається, ось то ймовірність того, що він буде працювати в сфері IT, 100%. Тобто ви даєте на це гарантію, я так розумію? Так. Ми даємо гарантію про те, якщо студент сумлінно виконує всі наші навчальні програми, він зможе працевлаштуватися. Тому що він буде мати необхідний рівень знань для того, щоб пройти співбесіду ось в IT-компанію згідно свого якогось певного рівня. І ми розмову із вами починали з ринку праці, власне, для чого людина шукає роботу, щоб заробляти гроші і отримувати зарплатню. На яку зарплатню приблизно може очікувати ось цей молодший спеціаліст, так званий джуніор, одразу після навчання? Це залежить від того, в яку IT-компанію він попаде. Чому? Тому що, якщо, скажімо, IT-компанія обслуговує сугубо суто наш український ринок, то там зарплати будуть дещо нижчі, ніж для тих, які працюють на закордон. Вилка в цілому заробітних плат, вона варіюється від 250-750 доларів. Це для початківця? Це для початківця. Ну і відповідно далі зростає. А відповідно далі, якщо ми набираємо, так би мовити, багаж наших проєктів і хардскілів росте, відповідно росте ціна наша на ринку. І, наприклад, вже в подальшому ті самі, наприклад, мідові і сеньори, вони вже можуть розраховувати на винагороду 2000, там 3500 доларів в місяць. Дякую вам, що відповіли на всі мої питання. Я сподіваюся, що наші глядачі звернуть увагу, що можна змінити щось в своєму житті, піти в IT, працювати з новими технологіями, не боячись їх і навіть без знань математики. Звичайно,
Буду дуже радий, якщо мене почують наші батьки, якщо мене почують люди, які потенційно мають бажання змінити свою професію, освітчери. Ось для того, щоб люди зрозуміли, IT все ж таки їх чи не їх, в нас завжди постійно проводяться безкоштовні відкриті уроки, різного роду заходи, ось на які можна зареєструватися на нашому сайті, прийти до нас в академію і спробувати, їх це чи не їх. Ось тому вам дякую за можливість поділитися такою інформацією з нашими містянами. Ось і всіх бажаючих запрошую нас в академію. Дякую. Дякую ще раз вам. Дякую і вам, шановні глядачі. Нагадаю, що у студії актуально був Микола Лінчук, директор Волинської філії комп'ютерної академії IT Step. Якщо ви бажаєте все ж приєднатися до спільноти IT, отримати хорошу спеціалізацію і відповідно зарплатню, пишіть свої додаткові коментарі, питання до цього відео, і ми обов'язково на них відповімо. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.